Повітряна лінія 750 кВт у Вінницькій області. Напередодні тут виявили пошкоджені ізолятори, які тримають провід на безпечній відстані від опори та землі. Ремонт потрібен негайно. Вперше за часів незалежності України електромонтери ремонтуватимуть під напругою лінію у 750 кВт. І ми – єдині в Європі. Такі лінії бажано ніколи не вимикати, адже вони несуть основне навантаження в мережі і передають основну потужність атомних станцій. Відключення повітряної лінії 750 кВт може призвести до їх значного обмеження у ремонтно-аварійній схемі. При аварії на повітряних лініях 750 кВт погіршуються умови видачі потужності атомної електростанції, а на обладнанні підстанцій та на інших лініях виникає перевантаження. Спрацьовує протиаварійна автоматика, яка стабілізує режим мережі об'єднаної енергосистеми України. Відбувається це, як правило, шляхом розвантаження атомної станції, що є неекономічно. І якщо ремонтна аварійна схема живлення регіону чи окремого вузла ненадійна, а дії з розвантаження станції були недостатніми, то для збереження балансу та стійкості системи автоматика може відключити споживачів. Тому електромонтери «Укренерго» навчилися ремонтувати високовольтні лінії під напругою без відключення від мережі. Цю лінію ремонтуватиме сьогодні Олег. Він сотню разів працював під напругою 330 кВт. А під 750 працюватиме вперше. Це напруга, це дуже серйозно і важко, я вам чесно скажу. На руки, і фізично, і морально дуже важко. Це така дуже серйозна і ответственна робота. Напруга, під якою працюватимуть електромонтери, в 3,5 тисячі разів більша, ніж у звичайній розетці. Навіть маленька помилка може стати фатальною. Тому важливо все – надійне оснащення, сприятлива погода, вологість повітря та якісний радіозв'язок. Важливо все перевірити і щоб воно все у нас підійшло, все виставило, все, ну, щоб виконати роботу. Вийти на потенціал електромонтер може завдяки захисному костюму та спеціальному обладнанню. Перш ніж використовувати в роботі, його надійність та справність перевіряють у лабораторії підрозділу «Укренерго Вінниця електротехнологія». Канати, якими пересувають люльку з електромонтером, повинні бути абсолютно діелектричними. Це поліпропілен. Це ідеальний, ну, близький до ідеального діелектричний матеріал, який не проводить струм. Тривають останні приготування, диспетчер дає дозвіл на ремонтні роботи. Електромонтери вже на опорі готують Олега для виходу на потенціал. Кілька секунд і... Олег торкається проводу напругою у 750 тисяч вольт. Найскладніше позаду. Тепер все залежить від злагодженої роботи команди. Але як виходить так, що Олега не вражає струмом? Секрет у методі проведення робіт. Провід людина, ізоляція земля та засобах захисту. Спочатку електромонтера доставляють до проводу за допомогою спеціальних полімерних ізоляторів. А коли він вже перебуває на потенціалі проводу, то роль ізолятора виконує повітряний проміжок між працівником і землею. Крім цього, Олег у спецкостюмі, який пошитий зі струмопровідної тканини. Костюм діє за принципом клітки Фарадея, зменшує напруженість електричного поля проводу, яке діє на людину. Шиють такі костюми в Україні, але сам матеріал купують за кордоном. Нам надіслали декілька зразків тканин із різних країн. Щоб перевірити їхні екранувальні та вогнестійкі властивості, зразки піддають випробуванням. Сьогодні ми перевіряємо дві тканини на їхні екранувальні властивості. Перед вами зібраний стенд, який якраз дозволяється перевірити. І нами було встановлено, що тканина одного виробника екранує всього-навсього у 18 разів, хоча допустимий показник не менше 100. І тканина іншого виробника має екранувальні властивості понад 4 тисячі, що забезпечує наші вимоги. Електромонтери вже замінили скляну гірлянду на тимчасову полімерну. Це треба для того, аби звільнити від механічного навантаження гірлянду із пошкодженими ізоляторами. Бо вага проводу – 3 тони. А зараз розпочали вже наступний етап роботи. Замінюватимуть пошкоджені ізолятори на ось такі скляні справні. Вага одного такого – близько 5 кілограмів. Ми стаємо єдиною компанією в Європі, яка має відповідну технологію, оскільки клас напруги 750 кВт не зустрічається в європейських країнах, окрім України. Наша більш довгострокова ціль, щоб кожна лінійна бригада мала достатньо компетенцій, вмінь, а також оснастки для виконання як робіт зі зняттям напруги, так і без зняття напруги. Щоб відродити технологію робіт під напругою, використовували сучасну практику французького системного оператора РТЄ та власний досвід, отриманий ще за радянських часів. Наразі в «Укренерго» є три бригади, які можуть виконувати роботу під напругою залогом 24 фахівці.
Усі вони пройшли тримісячне навчання на базі виробничо-тренувального центру «Вінниця електротехнологія». Той економічний ефект, який ми прямо рахували, тобто відключення лінії 330 кВт, на якій сьогодні вже виконуються роботи, одна година відключення за рахунок збільшення втрат, якщо ми говоримо про виконання робіт без напруги, це майже 1,5-2 тисячі гривень в годину коштує об'єднання енергосистеми. Це значні кошти, якщо ми говоримо про те, що лінія відключається, як правило, мінімум на 2 тижні. Безпека та надійність електропостачання для споживачів – найважливіша складова нашої роботи. Окрім диспетчеризації, ми щодня в різних точках України ремонтуємо, замінюємо та перевіряємо лінії електропередачі, аби бути гарантом надійності та безпеки енергопостачання. «Укренерго» – керуючи енергію змін.